Доброго дня чи доброго вечора, я не знаю, кого який зараз час, з вами я Лізард. Сьогодні ми продовжуємо танки з нуля. Я вже не пам'ятаю, це п'ята чи четверта серія, вже заплутався. Водночас, не так недавно вийшло оновлення 10.3, від якого я очікував набагато. Так, катсценка. Я очікував від нього набагато більшого, якщо чесно. Казали, краща графіка буде. Ну, кращу графіку видно по Ель Аламейн. Ого. По Ель Аламейну нюфнули Ісака четвертого. Я його хотів почати качати, і все. І, в принципі, що ще обновили, це взводи, ну і все. Ще там щось, по-моєму, понюрфили. Т1 Heavy, по-моєму. Мені не подобається зовсім це оновлення. Але, я думаю, що додавати щось будуть так. Поступово. Наприклад, як той же самий CS2. Поступово оновлення на оновленні. Окей, ми починаємо. Ого! Зразу каточку знайшло. Капець. Ну це, напевно, із-за того, що з ботами. Ну це я ж з ботами ще я граю, то. Воно зразу і знайшло так. Да, і... Ну, і ще хотів сказати. От недавно із моїм другом... проводили такий експеримент, скажімо. Чи може пробити перший левел восьмірку з Bold Donk Melfors? Да. То ми проводили експеримент, чи може перший левел пробити дев'ятку? Ой, восьмірку. Ні, дев'ятку. То коротше, я міг пробити першим левелом оцю дев'ятку в борт. Ой, ну не в борт, а в корму. Ну і в борт, в принципі, там. Ай-яй-яй. Больно-больно. Я й забув, що в мене броні нема. Тільки шайбу подряпали. А, понятно. Тільки подряпати. Планую ще пострімити. П'ятницю. Може навіть раніше вийде. Опа. Понятно. Пробили броню. Місто броню. Одного удару. Як вам така ідея записати Counter-Strike 2? Так, да, на жаль, хто не знав, уже Counter-Strike в Офенсі немає. То, може, хто хоче, щоб я записав відео по CS2, або по якійсь другій грі, наприклад, Stalker, там, моди якісь, то і ще щось. А просто по якійсь другій грі. Оце я так, приклад, навів, ще там CS2, Stalker, моди. І да, залишився один де другий, а я не зробив ні одного кіла. Да. Весь кіл потеряв, в мене зовсім немає времени навіть, щоб записати відео. І... Ось таке виходить. Давай, ще стараном чисто. No way. Reported. Перемога, усі танки супротивника знищено. Ще, кстати, в мене на основному аккаунті я зробив великий опенкейс, на жаль, матеріал, який я записував, не сохранився, тому... Але, ну, понятно, але там був жорсткий опенкейс. На скільки? На 200 гривень, по-моєму.
Я ожидав, звісно, що там більше, більшого, що там щось випаде, але там дуже все-таки, не вважаю цього, дуже хороше випало. Лут просто обалденний. Так. А, знамені? А, ладно. В смислі? А як? Тимчасові знамені. Так, ладно, беру таку аватарку ультиматум. Ось мій аккаунт. Так, тут тільки 10 боїв. Ну, це твінки, якби, що танки з нуля. У мене ще 262 голди, може тут. А, тут, походу, немає цього предложення. Зараз ще пошукаю. Не знайшов я це предложення розіграшки, може. Та ні, там ще 14 днів залишилось. Ой, 14. Які 14? 4 дня залишилось, що сьогодні, значить, 3. Тобто він повинен 100% бути, але його немає. Ель Аламейн. Я думаю, багато хто бачив цю якби пасхалку із тим червем, якщо не бачили. Поїхали! У принципі. Я запишу шортс, да. І зараз виграємо. Так, там у нас вороги. Так, я на хвилиночку побуду без мікрофона, вибачайте. Просто там треба було срочно відповісти. Думаю, в наступній катці присоединиться міну. Точно не знаю. Подивлюсь. Якщо в нього є якісь танки, хоча б другого левела або там четвертого, то в принципі можна. Ай-яй-яй. Я пробиваю щось хорошо. Другий кіл. О, двигун крит просто. Жоп практично. Вообще. Двигун виведен з лоду. Раз. Два. Ой. Катка закінчилась. Почти. І це виграш. Це виграш. Ну, статистика така собі. Чесно. Ну, ще зовсім. Опа! Опа, опа! Та ну. Та ну! Наконець-то, четвертий левел! Наконець-то ми його дослідили. Ми зробили це. Так, я планував йти на... наших всіми... Ну, не всіми, но... мною нелюбимих ПТСАУ, так що й... Ну ладно, італійський це ще терпімо, а от французький ні. 5 завдань, йо-моє. Раз, два, три. Я получив 10 золота. Оу, вообще nice. 300 досвіду. Оу, вообще nice, nice. Nice. Ще 10 золота. Ні. Так, бустер. Активувати зразу.
активировать активированный уже. Активировать. И зараз я напишу, скажем, моему другу. Ні, він не бере трубки, він зараз зайнятий. Тому продовжуємо. У мене наконець-то є четвертий левел. Оцим я можу продавати. І грати на лаго. Лаго. Режим бою звичайний. Напевно, ця серія невелика і вийде. В смысле? Ладно. Вот это, конечно, Ника. Готов. Кто в бою? Помайтесь пару часов, Ника. Вот тут, вот на этом задании, да. Здание пасхалка. Вон, вот так кнопочка. Якщо в неї вистрілить фугасом, іменно фугасом, то произойде чудо. Да. Із-за того, що я не поставив фугас, я не продемонструю. На жаль. Я взагалі нічого щось не поставив. Ого, екіпаж критично. Вообще найс. Що за ура вибачаю. Другий. І це все ББшками. А, ну я їм... Нічого не зніс. Зараз я тобі зрикошею. Куди тікаємо? А тепер мені треба тікати. Опа. Добрий день. Ей. Траки пошкоджені. Ти чо? Оп. Оп. Найс. Ай. Ходову пошкоджено. Понятно. Так, смішно. Ридальфа 2015. Замкнути в сані. Хоча, по-моєму, не всі. Оце, по-моєму, не бот. Киллер. Что за инстакиллер? У него авы нема. Точно не можу сказать, где буду Дені. Напевно, ця серія вийде коротенько, тому що я так сказав. Чудовий бій. Купите преміум. Я не куплю нітро. Да, всім дякую за перегляд, з вами був я, Лізард. Всім гарного дня чи вечора. Не знаю зовсім, який час зараз. З вами був я, Лізард, ще раз повторююсь. Бо я забуваю, поки тут відкриваю кейсики, чи що я вже роблю, я не знаю. Батл пас. Ладно, всім пока. Пум.